Сильні зливи і заходи пересунулися в центр. Велика вода дісталась Вінниччини. Найбільше потерпіло село Мартинівка, затоплено до 10 будинків. Люди нарікають, не стільки винні зливи, як безгосподарність. Вода з полів пішла у ставки і переповнила їх, а заслінки на дампах забиті. Їх не відкривають руками. Так само місцеві звинувачують і аграріїв, які позаорювали стічні траншеї, відкривши шлях воді у село. Вон прямо, дивіться, ви там таке саме звідти йшло, звідти з тієї сторони. На бурхливу річку перетворили цю дорогу у селі Мартинівка сильні зливи. Вода вже зійшла, але залишила купу мулу, каміння і сміття. Тепер місцеві самотужки розчищають шлях від нанесеного мотлоху. Нестримні потоки заливали все довкола. Підтоплено десяток житлових будинків. Найбільше дісталося родині пані Яни. Її оселя в долині, і вся вода якраз ринула в домівку. Ми нічого не встигли спасти. Втягували з вікна, від кухні. Батько, він виліт першої групи і дитину трьохрічну. Дуже довго йшла вода. Воду викачували 4 години. Тепер чекають рятувальників біля своїх садиб ще 5 родин. В хаті вода. Ось, дивіться, це стільки води, стільки в хаті води в нас. Причина в чому? Тому що коли були сильні повінь, дощі, заставки були не підняті. Усі місцеві нарікають на орендарів ставків, які не слідкують за спуском води, бо бояться, що втече риба. Рятувальники кажуть, спускати воду треба терміново, інакше вона може зруйнувати дамбу. Тоді затопить щонайменше ще 3 села. Прийнято рішення спускати воду, тобто убезпечити населення від подальшого затоплення. Якщо внаслідок подальших дощів буде підніматися вода, течія піде через міст і може утворитися реальна загроза руйнування. Місцеві самотужки намагаються дати прохід воді. Бачите, лежить заставка. Отак треба підняти следующу. А вода велика, ми не бачимо крючків, щоб її підняти. Коли зійде вода, постраждалим родинам компенсують збитки. Поки рятувальники викажують затоплені оселі, а люди розчищають дороги, у районі радяться, як ліквідувати наслідки негоди і винуватять самих селян. Ви мені скажіть, хто засипає ці ярки сміттям? Самі собі роблять. Оприділилися, що має техніка робити, що мають люди робити. З дамбою покадимося, це подивимося, може, на витримає. Негода на Вінниччині не вщухає тиждень. І щонайменше до кінця наступного синоптики прогнозують сильні опади. Люди із затоплених сіл бояться підняття води у річках і ставках. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти АСІТВ.